математики зробила, так? Це запис увімкнено, ми починаємо вже наш з вами урок з української мови. Ми продовжуємо з вами говорити про частину мови, це дієслово. Тому давайте зараз з вами пригадаємо, що ж таке Давид Коршаков, дієслово. Дієслово є частиною слів, яке називає дії предметів і відповідає на запитання, що робити, що робить, що робить, що робить. А так, дякую, Давид. Будь ласка, що таке Саша Штамбур, дієслово? Ще раз правило. Дієслово частина мови, яка вказує, що робить предмет. Ти відповідає на запитання, що робить, що зробить, що буде робити. Так, дякую, будь ласка. Софія, ще раз, будь ласка, правило, що таке дієслово? Де Шунечка, де Софія? Софія, правило. Дієслово це дієслово. Це частина мови. Частина мови, яка називає, що робити, що зробити. Яка називає дію предмета. Чому ми не знаємо досі, Софія, правила? Дія предмету. І відповідає на питання, що робити, що зробити, що буде робити, що зробити. Дякую, будь ласка, що таке дієслово, Денис Сидоренко? Частина мови, яка відповідає... Яка називає що? Яка називає дію предмету, я вважаю на запитання. Що робити, що буде робити. Будь ласка, Матвій, що таке дієслово? Це предмет, який... Це не предмет. Це... Частина мови. Частина мови, яка відповідає... Яка називає. Яка називає, що дієслово, що називає? Дію предмета. Ура! Ми сказали правило після повторених 5. І відповідає на запитання. Хто що це іменник? Що робить, що буде робити. Добре, будь ласка. Отже, давайте з вами попрацюємо над такою правкою. Давайте, як завжди, наш язичок налаштовується на роботу, на пустунчик, який ховається, будь ласка, де? За тиночком, так, ліг на бочок і мовчок. А ми зараз будемо його з вами будити. Давайте з вами поплямкаємо губками, поплямкали. Поклацали зубками, молодці. Клацаємо. Посичимо, як гусочка. Подзищимо, як комарик. Подирчимо, як трактор. Пошумимо, як вітерець. Молодці. А тепер давайте зараз з вами розгадаємо наш ребус. Ні. А, перша буква далі. Рак. А, точніше, не рак, а краб. Це краб у нас. Третя буковка О. І хата. Ха прибирається, перевернута, да? Значить, ха прибирається, та залишається. Ну, дивимося. Акрой, тому що А міняється на О. Акроб і ад.
Агрегат, правильно. Дивимося далі. Скло, так? Скло. Клоун, правильно, молодці. Далі, гном, перевернуте слово. Перша буковка. Перша буковка не ми, а ну, перевернуте слово гном, монг, так, значить мен, м міняється на букву ж, жонг. Жонглер. Жонглер, правильно, жонглер, не жонглер, а жонглер. Далі дивимося, буковка перша ф. За, цукор. Повар. Ану. Повар? Що у нас? Цукор. Перевернуте слово. Цукор. Рокуц. Перша і остання буква. Ц і Р. Прибираються. Бо. І часник. Ча прибирається. Ник. Фокус. Фокус і плюсник. Фокусник. Правильно. Фокусник. Молодці. Добре, записали 10 травня. Класна робота. І прописали, будь ласка, елементи великої маленької буковки П. І бачимо по складами. Пишемо такі по, он, не, ед, ді, і, ло, он. Разом це слово яке? Понеділок. Правильно. Це слово понеділок. Не треба. Не треба записувати. Все ми лежим возле вентилятора, там, де виходить горячий воздух. Ну, у мене компота печка. Так. Сьогодні на уроці ми будемо з вами працювати зі сторіночкою підручника 149. І сьогодні на уроці ми будемо з вами. Ні, ми сьогодні працюємо не зі Подождіть, а ми не працювали хіба з вами зі сторінкою 149? Працювали. Працювали. На тільки ми до 9-го завдання дійшли. До 9-го, так? Яке ваше домашнє завдання було? 9-та, справа на сторінці 149. А, ну давайте, будь ласка, перевіримо ваше домашнє завдання. Вам потрібно було виписати тільки ті пари слів, які мають протилежні значення. Ага, ми на минулому уроці говорили про дієслова-синоніми і дієслова-антоніми. Отже, ваше домашнє завдання, вам потрібно було виписати тільки ті, які мають протилежні значення. Тобто, які це дієслова? Антоніми. Будь ласка, прочитай, Єгор, які дієслова-антоніми ви виписали. Говорила, мовчала. Так, говорила, мовчала. Далі. Відчиняти, зачиняти. Відчиняти, зачиняти. Так. Підняв, опустив. Підняв, опустив. Так, і ще є? Так. Почали, закінчили. Почали, закінчили. Правильно. А скажіть мені, будь ласка, розказував, розповідав. Це що у нас? Синоніми. Це у нас дієслова синоніми. Так. Сміялося, раділо. Це що у нас? Синоніми. Це також синоніми. Отже, що таке, давайте пригадаємо з вами синоніми.
Це у нас слова, які мають одне те ж саме значення, але пишуться по-разному. Це дієслова, це синоніми, це слова близькі за значенням, але різні за звучанням. Будь ласка, а що таке дієслова антоніми? А взагалі що таке антоніми? Антоніми – це протилежні за значення. Це слова протилежні за значенням. Так, трішечки, вибачте, я не ту вправу вам відкрила, і тому зараз будемо імпровізувати, тому що сьогодні так, у нас урок на 149-й сторіночці. Ми сьогодні будемо навчатися добирати і вживати дієслова в прямому та переносному значенні. Давайте з вами пригадаємо, що таке пряме, а що таке переносне. Переносне значення. Пряме. Пряме значення це про. Ну це розповідається про те, що існує. Ну те, що реальне, те, що може бути. Ну от приведи приклад прямого значення. Слова. Ну, яке це може бути пряме значення? Наприклад, золота сережка – це пряме значення чи переносне? Чому воно переносне? А золоте волосся? Це переносне значення. Наприклад, сміються зорі – це яке значення? Переносне. А сміється дитина? Пряме. Це пряме значення. Так, добре. Отже, давайте, поки в мене завантажується зараз це завантаження, давайте подивимося з вами на вправу 10 нашого підручника. Нам пропонують з вами прочитати і порівняти сполучення слів, які значення мають виділені дієслова. Давайте спочатку прочитаємо з вами ці сполучення слів. Будь ласка, прочитає нам ці сполучення, будь ласка, Максим. Вправа 10. Вправа 10. Сміються діти, радіє мама, гомонять школярі, сміються зорі, радіє земля, гомонять струмки. Гомонять струмки. Скажіть мені, будь ласка, в якому стовпчику вжиті слова, ну точніше, давайте, по-перше, сміються, радіє, гомонять. На яке питання відповідають? Що зробити? До якої це частини мови відноситься? Дієслова. До дієслова. Так, до дієслова. Скажіть мені, будь ласка, у першому стовпчику сміються діти, радіє мама, гомонять школярі. Це в нас що? Пряме значення. Це пряме значення. А сміються зорі, радіє земля, гомонять струмки? Переносне. Переносне, тому що зорі можуть що робити? Сіяти. Може що робити? Ні. Розквітати. Земля може що? Давати урожай, правильно, розквітати. Земля так розквітає в плані що? Росте травичка, так? Добре, і гомонять струмки, як ми по-іншому можемо сказати? Течуть струмки, можуть піти? Шумлять струмки, тому що шум іде від цих струмочків. Добре, зараз, будь ласка, наше завданнячко. Пишемо вправа 10. Вправа 10. Будь ласка, зараз нам потрібно виписати через кому. Будь ласка, отже, точніше, сполучення слів, які вжиті у переносному значенні, які, будь ласка, ми будемо записувати слова. Гомонять струмки. Ось оці, будь ласка, сполучення слів, які вжиті у переносному значенні. Другий стовпчик. А що записувати? Записуємо вправа 10. Угу. І записуємо стовпчик, у якому є слова вжиті у переносному, сполучення слів вжите у переносному значенні.
Ну, звісно, самостійно. Права, почекайте, Латунечка, я розумію, Киця, у мене зараз виникла проблема з презентацією. Ви бачите, що я шукаю презентацію. Отже, перше, яке ми виписуємо сполучення слів? Сміються зорі. Друге. Радіє земля. Що трапилось? Не хоче заглянути. Що друге? Радіє земля. І третє. Гомонять струмки. Ми визначимо і підкреслимо імен слова. До якого імені вас почути? Іменника відноситься слово смій. Яна Сергіївна, ви зависаєте. Вас не чути. Ви завісли уже. Я знаю, що я зависла. Ну що? Щас вас було опять слышно, і щас опять не слышно. Скажіть, олівчиками підкреслюємо з вами іменник, до якого належить, сміється, радіє. Тому, будь ласка, візьміть свої ручки. Підкреслюють, сміються, радіє, гомонять. Будь ласка, сміються, радіє. Яна Сергіївна, вас не чуть. Сміються, радіє, гомонять. Яка діє слово? Отже, сміються. Прямо як? Я нікому не заважаю. Ні. Я рада, що ні. А ви мені заважаєте своїми співами? Все. А тепер, будь ласка, сміються. До якого? Зорі. Що зорі? Як підкреслюється іменник? Андрюш. Однією лінією. Однією лінією. Будь ласка. Радіє. Іменник який? Земля. Що? Питання ставимо. Земля. Що? Будь ласка, гомонять. Струмки. Гомонять струмки однією лінією. Отже, будь ласка, зараз з вами. Давайте зараз з вами прочитаємо правило. Яке ж у нас, та що трапилося з цим? Вибачте, не підключається, що треба. Давайте зараз нашу підручничку прочитаємо правило на сторіночці 149. Будь ласка, дівчата, так, Рінат, прочитай, будь ласка, мені правило. Її слово вживають у прямому і переносному значеннях. Учень іде, учениця йде. Пряме значення – час іде, весна йде. Переносне значення. Отже, подивіться, дієслова, як можуть стояти, як можуть бути дієслова синоніми, можуть бути дієслова антоніми. Так само дієслова можуть мати пряме та переносне значення. Ми тільки що з вами це побачили, коли виконали, будь ласка, справу номер 10. Так? Подивіться, будь ласка, отже, у нас з вами учень іде, учениця йде. Це дієслова вжиті у якому, прямому чи переносному значенні? А час іде, весна іде в якому значенні? Переносному. У переносному значенні. Правильно, у переносному значенні. Отже, і ще раз. Дієслова як антоніми. Дієслова можуть бути антонімами, які вжиті, які мають протилежні значення. Так само дієслова можуть бути синонімами, як за якими ми говорили на минулому уроці. Так? Це слова близькі за значенням, але різні за звучанням. Так само і дієслова можуть бути синонімами та переносному
значенні. Так, будь ласка, оце ще такого в нас не було, коли не вмикалася презентація і взагалі десь зникла. Так, будь ласка, отже, давайте зараз з вами спробуємо, поки завантажиться, можеш нарешті завантажиться презентація. Давайте спробуємо з вами придумати дієслово, яке буде вживатися в прямому і в переносному значенні. Дієслово. Я йду, молодець, земля йде, Діма, так. А ну ще? Я йду і... От чого я йду? От Діма сказав уже... Ану... Кіт іде і... Ну чому йде? Ну чи ж є інші дієслова? Давай, Денис. І біжить, а весна йде. І ще раз, Даша. Кіт біжить, а весна йде. Ні, ну дивись, дієслова, якщо от іти, іде, кіт біжить, то значить і друге дієслово має, ну, біжить також має бути, якщо кіт біжить, це пряме значення, то і біжить має так само, час біжить, можемо сказати, буде вживатися у переносному значенні. Денис, будь ласка. Крутиться земля. І, наприклад, що там може крутитися? Може крутити. А ну, Даша, будь ласка, ще ні, щось не те. Так, Даша. Учень танцює, зорі танцюють. Так, будь ласка, а ну ще, Рінатик. А ну, давайте, спробуйте свої. Я роблю, він робить. Це пряме значення. Наприклад, я роблю, мама робить, я роблю, тато робить. Це пряме значення. А роблю, значить, переносне значення. Це ти в прямому значенні сказав. А в переносному яке може бути? Можна я? Будь ласка, Злата Бабич. Я радію, весна радіє. Так, добре, будь ласка. Ну, ті, хто вже були, ви молодці. Так, а кого ще? Будь ласка, Максим, твоє, будь ласка. Я катаюсь, він катається. Максим, я катаюсь, він катається. Ну, хто це він? Ну, він це хлопчик, може кататися. Це значить пряме значення. У вас має бути одне пряме, одне переносне. Будь ласка, Денис. Ми збираємось додому, вони збираються додому. Ну, шановні, що таке пряме значення? Це коли дія реальна, яку ми можемо з вами виконувати. А переносне значення – це коли дія нереальна. Ну, не можуть зірки що там робити, сміятися. Ну, не може гомоніти струмки. Ну, шановні, будь ласка, Кароліна. Я катаюсь, луна катається. Так, я кочуся, можна так, котиться луна, луна місяць. Будь ласка, Варвара. Я катаюсь, дом катається. Ну, трішечки зрозуміло. Так, добре, будь ласка, давайте зараз з вами запишемо. Вправа 11. Нам потрібно з вами прочитати віршик Миколи Петренка, будь ласка, і дібрати до нього заголовок. Виписати у два стовпчика словосполучення прямого значення та переносного значення. Андрюша, будь ласка, читай віршик спочатку. Голосніше. Окей, дівчата, оберіть вночі лопату. Людині посадити через це. Хай росте під синє небо,
хай радіє, хай весні, розмовляє з вітерцем. Розмовляє з вітерцем. Гей, дівчата, гей, хлоп'ята, а беріть мерщі лопати, бо ж людині кожній треба посадити деревце. Хай росте під синє небо, хай радіє і весніє, розмовляє з вітерцем. Так, будь ласка, нам потрібно зараз підібрати до цього віршика заголовок. Скажіть, будь ласка, який заголовок ми можемо підібрати до цього вірша? Ну, про що йде мова тут в цьому віршику? Що діти ходять, що діти взагалі, от тут про хлопну, не тільки, що вони роблять? Вони хочуть посадити деревце. Тобто вони говорять, беріть мерщі лопати, бо ж людині кожній треба посадити деревце. Хай росте під синє небо, хай радіє і весніє, розмовляє з вітерцем. Тобто тут вони виконують роботу яку? Яку вони роботу виконують? Висаджують, озеленюють нашу що? Планету, нашу що? Ти здіваєшся на мене зараз? Нашу, будь ласка, землю. Скажіть, який заголовочок ми можемо з вами підібрати до цього віршика? Беріть лопати. Мерщій на допомогу. Можемо сказати? Так. Мерщій на допомогу, або допомога понад усе, або що? План на свою планету. Можна так? Отже, давайте тепер швиденько подивимося і знайдемо в цьому віршику дієслова. Посади. Посади ще. Робити, брати. Беріть, правильно. Ще? Росте. Радіє. Розмовляє. Весніє. Розмовляє і весніє. Отже, молодці. Дивіться, зараз ці дієслова я виділю, будь ласка, червоним кольором. Тому що зараз нам потрібно ці дієслова. Будь ласка, виписати у два стовпчика, де вони будуть мати пряме значення і де вони будуть мати переносне значення. Але щоб їх виписати, нам потрібно зрозуміти, до якого слова відносяться, будь ласка, ці дієслова в цьому віршику. Подивіться, будь ласка, по-перше, давайте зараз своєму зошитку поділимо наш зошиток на два стовпчики. Отже, перший стовпчик ми пишемо, це пряме значення, трішки відступили, другий стовпчик – переносне значення. Пряме значення і переносне значення. І от подивіться, будь ласка, отже, у нас є з вами таке дієслово «беріть». До кого звертається автор? Кого просить автор брати лопати? Нас. Ну кого? Дітей. Хлоп'ят. Тобто хлопчик і дівчинка можуть взяти лопати? Так. Можуть, то значить беріть. До якого значення? Пряме значення. Тобто беріть, це у нас з вами що? Пряме значення, правильно. Це пряме значення. Так, дивимося далі. Посади деревце. До кого автор цього вірша звертається? До хлоп'ят. До хлопчика та дівчинки. Тобто що? Посадіть, це яке пряме чи переносне значення? Пряме. Пряме значення, правильно, тому що ми звертаємося до, ну, іменно до дітвори, так, звертаємося. Так, посади, посадити, так, далі, росте, росте, ану думаємо, росте, росте що? Пряме значення. А росте що? Це переносне. Росте що? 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 Росте, дієслово, до якого? Сергіївна, Яна Сергіївна, а це все в стопчик писати? Ну, ви в стопчик пишете, я в рядочок. Ну, якщо вам принципово, дивіться, я теж буду в стопчик. Це переносне значення. Будь ласка, росте, це яке значення? Пряме. Пряме, тому що дерево, воно росте, Максим. Росте, це пряме значення.
Тобто деревце може рости, людина росте, деревце росте, так? Далі, дивимося. Радіє і веселіє. До якого значення відноситься? Пряме. Скажіть, будь ласка, почекайте, а тепер по іншому запитаю. Радіє і веселіє що? Дерево. А дерево може радіти і веселіти? Не веселіти нету тут. Радіти, веселіти. Кого нету, Максим? Радіти. Там весніє. Весніє, добре, радіє, весніє. Може, будь ласка, скажіть, дерево радіти і весніти? Ні. Ні, то значить радіє і весніє. До якого значення ми відносимо? До переносного значення, правильно, до переносного значення. Записуємо переносне значення. Це що у нас? Радіє. Весніє. І скажіть, будь ласка, розмовляє. Переносне значення, тому що вітерець, ой, деревце розмовляти не може. Розмовляє. Це у нас з вами переносне значення. Запишіть. Отже, щоб зрозуміти дієслово, до якого значення прямого та переносного відноситься, що треба знати? Що треба знати? До якого чого? Щоб зрозуміти, до якого значення прямого чи переносного відноситься дієслово, то що треба знати? Іменник. Яким іменником пов'язане це дієслово? Це дієслово. Добре, будь ласка, давайте зараз з вами запишемо вправо. Вправо без номеру вже йде вправо на повторення. Зараз наше завдання. Зараз наше завдання яке? Підкреслити, а ми в нашому випадку випишемо дієслова, які вжиті з іменником у переносному значенні. Давайте спочатку прочитаємо сполучення іменника з дієсловом. Будь ласка, читай, Матвій. Дитина спить, берізка спить, дощ іде, мама іде, дівчинка сміхається, сонце сміхається. Хладинка плаче, немовля плаче, сумують верби, сумують дівчата, летять роки, летять птахи. Біжить стодомок, біжить хлопець. Скажіть мені, будь ласка, де тут іменники з дієсловами, які вжиті в переносному значенні? Злата Бабич, називай мені. З самого початку, не треба мені із кінця. Берізка спить. Якому? У нас переносному чи якому значенні? Дієслова і підкреслення. У переносному значенні. Так, вибачте, це неправильно. Отже, берізка що робить? Спить. Тут берізка спить. Тут берізка спить. Берізка спить. Так, далі. Дощ іде. Далі. Сонце сміхається, хмаринка плаче, сумують верби, хмаринка плаче, сумують роки, біжить струмок. І біжить струмок. Будь ласка, випишіть зараз ось оці дієслова, іменники дієслова. Нельзя картошку. Отже, дитина спить, це у нас невірно, зараз я перенесу, бо не туди поставилось. Ось, берізка спить, дощ іде, сонце всміхається, хмаринка плаче, сумують верби, летять роки, біжить струмочок. Будь ласка, випишіть через кому. Так.
Виписали? Ні. Я бачила. Не надо. На перерві. Все. Є, так? Ні. Дописуємо. І, будь ласка, ваше домашнє завдання. Ваше домашнє завданнячко. Ваше домашнє завданнячко. Будь ласка, буде із отакої презентації. З презентації. Подивіться, що вам потрібно буде зробити. Вам потрібно буде списати текст. Списати текст. Я пишу завданнячко, так? Списати текст. Далі. Будь ласка. Там лишнє. Списати текст. Підкреслити. Підкреслити. Дієслова, які вжиті в прямому та переносному. Прямому та переносному значенні. Так як ми робили з вами у класі. Зрозуміло? Прямому та переносному значенні. Будь ласка, нічого важкого немає. Будь ласка, і вам потрібно буде обов'язково це все підкреслити. Це все підкреслити. Зрозуміло? Отже, фото я вам надішлю цього тексту. І олівчиком, не ручкою, олівчиком ви підкреслюєте дієслово, яке пов'язане з іменником. Ніколи про це не забувайте. Тому що не просто ми дієслова підкреслюємо, а й, звичайно, ще підкреслюємо і іменничок. Добре, будь ласка, повторюйте правила. На цьому, будь ласка, наш урок підходить до кінця. На годиннику 11:51. Будь ласка, о 12:15 зустрічаємося на уроці з англійської. 20 хвилин на відпочинок. Це зрозуміло? Так. 12:15.